голові руку. Центр. Ова, судді зараз зібрався біля суддівського столу, бо спортсмени відійшли до штангетів. Закінчився другий раунд. Рішення суддів. Переміг Сініша Кирила. Став чемпіоном світу в категорії 75 кілограмів. Капліщик Євгеній зайняв друге місце. Поддерживаем наших спортсменов. Руки і все. На порт запрошується Коломінц, Ростислав Яковлев, наш син. Руки і порт, все. Залик на руку і все. Фінальний бій в вагові категорії 50-55 кілограмів. Коломієць Ростислав Яковлев Максим. Готуються Вінцан Данило на вихрещення Едгар. Переможці розділу форма. Прохання підійти до банеру чемпіонату світу. Зараз глядачі там